Я чекав тебе з хмари рожево-ніжної, із ранкових туманів, з небесних октав, коли доми збігалися з мли бездоріжної, і незвіданий смуток за душу смоктав. Я від тебе шатав незвичайного й дивного, щоб з'явилося маревом, видивом, сном, щоби я знемагав от дихання нерівного, от заклятої радості під вікном. І не міг я спекатися словесної пишності, отсахнутись ураз от кокетливих мрій. Волочив я тебе в ореолі безгрішності, крізь хитливих ілюзій розкиданих стрій. Припливла ти до мене з прибуєм уяви, несподівано встала над смутком чекань, розтяцькованих мрій, павіани і пави повтікали лякливо під купол світань. Розгубили вони свої зваби і почесті, і сьогодні вклоняється серце моє тій земній, соромливій, жагучі жіночності, що красою життя материнством стає.